У нас з вами завдання – це максимально прискорити виконання державного оборонного замовлення. Гроші на нову техніку є, і тому необхідно, щоб «Укроборонпром» невідкладно поставляв техніку. Міністерство фінансів готово платити оновлення всього складу техніки, його модернізація. Всі соціальні виплати по учасникам АТО і по військовослужбовцям виплачуються, але я прошу вас взяти на окремий контроль. Тому що, принаймні, по соціальних мережах я спостерігав, що декілька військовослужбовців жалілись на те, що невчасно виплачується грошове забезпечення. Тому на окремий контроль виплати грошового забезпечення для всіх військовослужбовців України, які сьогодні захищають українську державу.